На території одного з полтавських музеїв – церемонія спецпогашення поштової марки, присвяченої Службі безпеки України. Учасники натискають на спеціальний поштовий штемпель та залишають автографи на конвертах. Сьогоднішня марка, вона присвячена саме Службі безпеки України і входить в серію марок, присвячених цим славетним підрозділам. І перша марка, яка входить в цю серію, це була марка, присвячена гвардії наступу. Друга марка присвячена була Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. На марці зображено спецпризначенець Служби безпеки України в польових умовах. Автор – Олександр Хапкін, заслужений художник України. Цього дня майже одночасно погасили таку марку в кожному регіоні України, розповів Юрій Набасов. На одному арку ще знаходиться 5 марок номіналом F, що відповідає вартості для по пересиланню рекомендованих листів вагою до 50 грам в межах України, а також купон. Також до марки випущено за сприянням і погодженням Служби безпеки України мерч, який можна купити саме на сайті АТ «Укрпошта», присвячений Службі безпеки України з відповідним гаслом «Хто, як не ми, спалить мости» і з зображенням Кримського моста, який був збудований незаконно. З першого дня російсько-української війни спецпризначенці СБУ виконують завдання у гарячих точках фронту, розповідає речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова. Також ми викриваємо і притягуємо до відповідальності зрадників, колаборантів, прихильників країни-агресора, попереджуємо теракти. І тільки Полтавським управлінням з початку цього року було повідомлено про підозру майже 80 особам. І 30 осіб вже притягнуто до відповідальності. Ми плануємо надіслати таку, як постери з зображенням цієї марки нашим спецпризначенцям, які виконують роботу на передовій, для того, щоб вони могли наклеїти їх на снаряди. Вартість марки – 23 гривні. Придбати її можна у відділеннях «Укрпошти», філателістичних магазинах та на сайті. Це по рахунку орієнтовно 21 марка з початку повномасштабного вторгнення. Наступна поштова марка орієнтовно 4 серпня буде «Винищувачі зла», присвячена F-16. За словами Юрія Набасова, разом з маркою випустили конверт «Перший день» та немаркований художній конверт. Тираж марки – 1 075 000 примірників. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.